Двір, що захлинається у смітті. У мешканців кількох будинків по вулиці Івана Кавалерідзе, колишня назва 9 січня, увірвався терпець. Їх подвір'я перетворюється на суцільний смітник. Улітку ще й стоїть жахливий сморід. Хто винен у цій ситуації, розбирались наші кореспонденти. З десяток сміттєвих баків стоїть навпроти цього двору. У відкриті смітники люди виносять побутові відходи, які кілька разів на тиждень вивозять. А от поруч – справжнісіньке звалище. Сюди вивозять сміття усі, кому не лінь. Машини, возками там хто. Продольна вся везе. Каже, ми платимо за вивоз мусора. Яка різниця, куди висипати? Збирається чимала купа сміття. Тут і будівельні, і габаритні відходи, і обрізане гілля. Коли йде дощ, злива змиває усе у двір. Собаки і птахи розтягують дрібний непотріб. Інколи сміття таки вивозять, та місцеві таким графіком незадоволені. Служба мусон. Вивозять раз у місяць вони. Ну, тільки не спіють, вивезли. Уже утром обратно сміття повно. У компанії, яка має вивозити сміття, на дзвінки журналістів не відповідають. За останній тиждень на нашу гарячу лінію надійшло кілька десятків скарг від сумчан на компанію «Амусон» із різних куточків міста. Сміттєприбіральна компанія приватна, і контролювати її діяльність у нашому місті поки ніхто не береться. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.